Вітання глядачам! З вами Юлія Бублик та прогноз погоди на вихідні – 16 і 17 червня. У Дніпрі вони будуть сонячні та спекотні. Суботньої ночі та ранку ще буде хмарно з проясненнями, а по обіді можливий легкий дощик. Утім, вже з 15-ї години малохмарно. Повітря в цей день прогріється від 21 вище нуля до 31 градусу тепла. Вітер не менш завзятий, розженеться до 10 метрів на секунду. Він дмухатиме зі сходу та північного сходу. І в неділю набуде 11-метрових поривів. До речі, другий день вихідних обійдеться без жодної хмаринки. Опадів, звісно, також не буде. Термометри зафіксують від 20 до 29 градусів із позначкою «плюс». Атмосферний тиск та вологість повітря лишатимуться комфортними. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Тим часом погодні умови інших міст області суперечливі. Так, над Марганцем та Нікополем у полудень суботи грянуть потужні дощі. Триватимуть вони аж до обіду неділі. Лише потому варто сподіватись на сонечко. Вітер тут сягатиме 12-13 метрів на секунду. І, незважаючи на це, Марганець та Нікополь – найспекотніші регіони Дніпропетровщини. Вихідними тут варто чекати від 24 до 31 градусу тепла. Тим часом в Кривому Розі та Жовтих Водах дощі не передбачувані. Можуть розпочатися будь-коли. Обидві доби тут буде хмарно і лише по обіді в неділю небокрай осяє сонечко. Пориви східного вітру сягнуть 10-11 метрів на секунду, а термометри покажуть плюс 20-28 за Цельсієм. І поки більшість міст потерпає від опадів, у Кам'янському вони мінімальні. Накрапати може у полудень суботи. В Новомосковську та Павлограді дощів узагалі не буде. За першої доби вихідних тут малохмарно, за другої – ясно. Вітер в усіх трьох регіонах сягатиме 11-12 метрів на секунду, а температури очікуються наступні – 19-20 із плюсом уночі, 29-30 і 31 тепла у день. Атмосферний тиск по області – у межах норми. І це всі погодні новини на 16-17 червня. Поки над областю дощові хмари змагаються із сонцем, бажаю, щоб у вашій оселі були тільки мир і злагода, жодних суперечок. Насолоджуйтесь вихідними і до зустрічі на 9-му каналі. Щасти!